На вулиці Сутенія Народна армія волонтерів лише вертається до Дніпра з чергової поїздки. Хлопці возили питну воду для жителів Нікопольщини, які через теракт на Каховській ГЕС вже місяць живуть із сухими кранами. Де були за Нікополем, село Чкалове, якщо не помиляюсь. Як люди зустріли? Дуже чудово. Втомилися? Так, спека ще вимотала трохи. Багато емоцій, багато позитивних емоцій, багато добрих і гарних людей, які отримали допомогу, і це дуже круто. Більше 10 тонн води волонтери вже доставили людям, і це лише за декілька поїздок. Далі, кажуть хлопці, буде більше. Куди буде наступна поїздка, потреби людей та масштаби допомоги, і головне, де її взяти. Це лише частина завдань, які вирішують волонтери між місіями, розповідає Микита. І водночас проводить коротеньку екскурсію складом. Це скарб. Це наш склад. Це наш склад, в якому зберігається все, що вивозиться на деокуповані території, і все, що роздається хлопцям військовим. Серед того, що в наявності засоби медичні та гігієнічні, а ще снеки. Це чіпси, це сухарики і все тому подібне. Для кого вони? Це в основному ми їх возимо на деокуповані території, бо люди таке полюбляють. Ми їх віддаємо на блокпостах військовим, бо мені здається, це найкраще, що може для них бути там. От, далі є олія, солодощі, кава, чай і все тому подібне. Смачненьке, скажімо так. Це все макарони. Оце от все, це все макарони, це все снеки знов. Микита разом із друзями волонтерить з 2014 року. Коли починали, пригадує чоловік, головний і чи не єдиний напрямок – одяг, амуніція та технічне оснащення для тих, хто пішов боронити рідну землю. Сьогодні продовжують і цю справу. Вдягати – то одне діло, а інше, що ти розумієш, що ну все, це вже війна не така, яка була в 2014 році. Це вже повномасштабне вторгнення. Це вже відкрита Росія йде війною на Україну, вона зайшла на наші землі, залетіли літаки, гелікоптери, піхота і вся Росія. І ми розуміли, що треба дуже багато ресурсів, ми розуміли, що потрібні автівки, що потрібні карети швидкої допомоги, броньовані машини для наших військових. За 500 днів повномасштабного російського вторгнення додався ще один напрямок – допомога людям на звільнених територіях – Донеччина, Харківщина та Херсонська області. Щойно українські захисники звільняють українську землю, волонтери мчать із гуманітарною допомогою. Ми не рахуємо, скільки їх було. Я не знаю точно, скільки ми мотоциклів зробили, але дуже багато. Скільки автівок. Я знаю точно, що наразі в нас 9 автівок, які пригнали наші дівчата. Вони зібрали гроші на 9 і пригнали. І зараз вони поїхали за 10-ю вже. Наразі ми у Польщі забираємо машину на ЗСУ та відганяємо її в Україну. Потім вона пройде ТО та поїде на фронт до хлопців від Народної армії. Та за усіма цими звітами стоїть важка, кропітка, цілодобова праця, а ще донати. Микита розповідає, аби задовольнити хоча б один запит військових чи зібрати гуманітарну допомогу для деокупованих територій, волонтери сідають на телефони. Хтось обдзвонює меценатів і просить гроші, хтось поширює інформацію про збір у соцмережах. Але передусім... Я не скажу, що це щось там нереальне. Нереальні роблять наші військові. Ми робимо реальне, бо ми просто знаходимо людей, які мають змогу допомогти. У нас немає давно вже таких запитів, як нам потрібна там форма, нам потрібне взуття. Такого немає. Все це є. У нас не просять там бронежилет, у нас не просять каску, але там прильот нічного бачення, ну, армія не видає його. Автівка, армія не видає авто. Тобто, ну, немає такого в нас, щоб українська армія така, ну, тобі потрібен джип? Добре, от тобі джип. Ні, такого немає. Це все роблять люди. І воно не зменшиться. Це, ну, неможливо. Це зменшиться, коли закінчиться війна.
500 днів повномасштабного російського вторгнення не порівняти із роками волонтерства від 2014 року. Роботи та запитів в рази більше, розповідає Микита. Чи є втома і що надихає? Чоловік впевнено відповідає. Кожен змотивований максимально на те, щоб жити у мирі в 21-му сторіччі. Ну, яка війна? Якщо ти не будеш допомагати, ти, ну, напевно, не пришвидшиш перемогу. Та мають волонтери ще один мотиватор. Ось ці малюнки на стіні складу. Вони від дітей, заради яких українські військові стоять до останнього перед ворогом. А волонтери, попри все, не зупиняються і тримають свій волонтерський фронт. З Дніпра з вірою в перемогу і ЗСУ. Олена Медалюк, Роман Івашинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.